Понад 108 тисяч внутрішньопереміщених осіб було зареєстровано на Закарпатті з початку війни. Із них майже 36 тисяч 500 дітей. Наразі в області перебуває більш ніж 700 дітей. Половина з них – діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Тепер викликів побільшало, і їх слід обговорити та знайти шляхи вирішення, каже начальник служби у справах дітей Закарпатської ОВА Світлана Якімаліна. В зв'язку з агресією Російської Федерації на території України мільйони наших громадян були змушені покинути свої домівки, і хто перебрався за межі України, хто перебрався в західні області, значна частина людей розміщена на території нашої області. Ну і, звичайно, виникають і проблеми, і питання, які необхідно вирішувати. Це і розміщення, і дошкільна освіта, і продовження навчання, і перетин кордону, і надання статусу дітям, які сюди переходять. Тобто комплекс проблем, які необхідно нам вирішувати. На круглий стіл запросили представників виконавчої влади області, громадських благодійних організацій, діяльність яких дотична до захисту прав дітей. До нашого краю переїхало багато таких міжнародних та національних громадських організацій. Вони готові працювати на Закарпатті. А для цього слід щонайменше познайомитись, розповісти про свої напрямки роботи, цільову аудиторію та можливості. Тому й організували круглий стіл. До прикладу, Сергій Лукашов представляє в Україні міжнародну організацію, що діє у світі вже 73 роки. І вона готова стати корисною для нашої держави. До початку війни ми працювали в Київській і Луганській областях. В нас було 6 соціальних центрів. Ми охоплювали до 3 тисяч дітей постійно з супроводом. І зараз ми тимчасово втратили наші соціальні центри, і ми знаємо, що потреба в Закарпатській області в допомозі вразливим сім'ям з дітьми дуже зросла, і ми прийшли запропонувати свою допомогу. Ми готові розгортати і послуги дистанційні, мобільні команди, щоб підтримувати вразливі сім'ї по місцю їх проживання, і допомогу сім'ям з дітьми, які є тимчасовими переселенцями в транзитних центрах. Ми готові будувати міста, містечка, будівлі, місця проживання для притулків, для проживання дитячих будинків сімейного типу, для центрів денного перебування для дітей. Всебічно підтримувати вразливі верстви населення, які вимушено переїхали на територію нашої області – одне з головних завдань України. Значну частину цієї роботи виконує громадська організація «Неємія», один зі співорганізаторів круглого столу. Крім того, що ми допомагаємо відправляти дітей за кордон, ми допомагаємо також із гуманітарною допомогою. Працюємо із СОС «Дитяче містечко», УВКБ ООН по правах біженцях, з іншими місцевими громадськими організаціями, благодійними фондами, дитячими будинками сімейного типу, прийомними сім'ями. Допомагаємо їм гуманітарною допомогою, облаштуванням тут на місці і шукаємо їм сім'ї і також організації, які за кордоном на рівні міст, інших міжнародних організацій, щоб їх прийняли там, щоб зробили всі для них зручні і безпечні умови. Головне завдання – об'єднати зусилля різних організацій, структурувати роботу, аби спільно захищати права дітей, та максимально допомагати тим, котрі перетинають кордон або залишаються поки що жити на Закарпатті.